Тимоха, давайте доєднаємо до нашої розмови Сергія Горбатюка, начальника управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Нещодавно ви повідомили, не тільки ви у соцмережах, що Генеральна прокуратура звільнила слідчих управління спеціальних розслідувань. Це Юрій Безчасний, Віталій Тарасюк, Андрій Дем'яненко. Їх звільнили, тому що зараз, наскільки я розумію, у зв'язку з реформою прокуратури відбувається переатестація всіх співробітників. І ось ці саме співробітники написали заяву не таку, яку вимагало, наскільки я розумію, керівництво ГПУ. Ви теж написали не таку заяву. Власне, не тільки ви, а Олексій Донський також. Так що, ви теж очікуєте на звільнення Генпрокуратури? І взагалі, що це за ситуація? Розкажіть трішки детальніше. Тут дуже багато є моментів, починаючи із порушень в самому законі про реформування прокуратури, якому більше 50 разів порушена Конституція України. Дивлячись на це, все рівно реформу хоче відбутися. Тобто, нас реформують орган, який має наглядати за додержанням законодавства в спосіб абсолютно нехтування цим самим законодавством. Але знову ж на виконання цього закону генеральний прокурор видав порядок атестації проходження, в якому також продовжується порушення вимог законодавства в багатьох моментах, і, зокрема, такий як кричущий момент про те, що зобов'язують написати заяву саме встановленого зразка із даванням згоди на те, що можуть судити, тестувати за анонімками. Тобто, з врахуванням всіх тих порушень, які були, ми написали генеральному прокурору, я написав заяву про неможливість виконання цього наказу. Тобто, спочатку я йому подав рапорт про всі порушення, які наявні в цьому порядку, з вимогою, щоб вони були скасовані, а після того заяву про неможливість виконання цього порядку і заяву загального встановленого зразка про переведення до Офісу Генерального прокурора. Такий ж спосіб написали і 5 наших працівників, і Донський. І після цього в п'ятницю стало відомо, що 4 звільнені, виданий наказ про звільнення. Причина, тобто саме яка підстава явилася на сьогоднішній день, невідомо, але основне питання, що не тої форми заява. Ну, це є і з точки зору самого і Кодексу законів про працю, і Закону прокуратури незаконно, так мало того, навіть той закон про реформування органів прокуратури, який прийнятий, він передбачає, що слідчі не зобов'язані мають писати такі заяви лише тоді, коли вони хочуть пройти в Офіс Генерального прокурора. Але це не є підставою для їх звільнення, відмова у проходженні атестації. Тобто вони просто будуть не взяті до Офісу Генерального прокурора. Водночас керівництво Генеральної прокуратури якимось дивом знайшло підстави для їх звільнення. І причому ці слідчі безпосередньо розслідують дуже важливі кримінальні провадження, зокрема і про створення діяльності злочинної організації колишніх високопосадовців, про узурпацію влади колишнім президентом, про створення діяльності злочинної організації в системи господарських судів. І це виглядає з врахуванням порушень закону саме втручанням в їх діяльність зі сторони керівництва. І я в п'ятницю також подав з цього приводу скаргу до генерального прокурора, де розписав всі ці порушення. На жоден з моїх листів, заяв, скарг до теперішнього часу я відповіді не отримав. А загроза, звичайно, залишається, тому що дійсно я писав такі ж самі заяви, як і 4 на сьогоднішній день звільнених працівників. Пане Сергію, чуєте нас? Сподівання, що на скаргу, як мінімум, про звільнення вони відреагують, тому що це абсолютне свавілля, яке взагалі не має нічого спільного з законом. І якщо це ще торкається слідчих, яких закон зобов'язує керівництво забезпечувати незалежність, то тут дійсно вже ознаки кримінально-карних дій.
Пане Сергію, я прошу вас буквально за 15 хвилин з вами ще раз зв'яжуся, тому що ми мусимо поставити невеличку рекламну паузу. Далі ми на зв'язку Сергій Горбатюк, начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. Пане Сергію, доброго дня ще раз. Доброго дня. Зупинились ми на тому, що звільнили 4 прокурорів, і ви серед прокурорів, які написали заяву на переатестацію не того зразка. От я повторюю питання, яке було в мене з самого початку. Ви очікуєте, що і вас можуть звільнити з ГПУ? І якщо так, то які будуть ваші кроки? Якщо не відреагую дійсно на мій рапорт, який я подав після отримання інформації про звільнення цих 4 працівників, що це є відверто незаконні дії, які шкодять розслідуванню, то, звичайно, наступним кроком має бути звільнення мене. Який законний спосіб реагувати, звернення до суду і так далі. І тут головне навіть питання не безпосередньо там моїй особі. Тут питання в тому, що той спосіб, в який проводиться так звана ця реформа, вона абсолютно шкодить взагалі розслідуванням справ і майданівських, і високопосадовців, і загалом роботі в прокуратурі. Щоб ви розуміли, фактично вона ця робота призупинена. Більшість прокурорів вчать ці тести з зубрів, які не мають нічого стосунку до визначення компетентності працівників. І ті, хто на сьогоднішній день візьме на себе сміливість і працює по справах, безпосередньо допитує людей, виконує інші процесуальні дії, то в нього не буде часу вивчити ці. Він поставлений завідомо на рівні умови перед іншими. Тим більше такі строки, тиждень на вивчення, 6000 питань, це не реформа, це таке знущання, яке дозволяє, скажімо, неправовий спосіб позбавитися всіх неугодних і приведе вона не до покращення ні в якому разі, ні до очищення. Тому що, пане Сергію, у мене от питання. Насправді, така реформа тому, що реформатори не розуміють, що таке насправді реформа? Чи це спеціально зроблена така реформа, як ви сказали, щоб позбутися неугодних? На вашу думку. З моєї сторони здавалося, що й не розуміють, але я ж неодноразово про це говорив із генеральним прокурором, заступниками, і давали опрацювання законодавства, і пропонували варіанти, які дозволяють дійсно, скажімо, виявляти недоброчесних, притягати їх до відповідальності, звільняти за невиконання своїх службових обов'язків з тим, що вони вже ніколи не повернулися, і з тим, щоб прокурори, слідчі були зосереджені на роботі, щоб це було основним показником подальшої роботи при очищенні. Тому що так, дійсно є потреба, враховуючи взагалі довіру суспільства до прокуратури, там нижче відсотка. Але вона не зміниться, якщо не буде реагування на конкретні порушення, звільнення за конкретні порушення. Оця атестація, вона призведе до відновлення на посадах всіх звільнених однозначно, тому що така кількість порушень, яка в будь-якому варіанті, вона буде визнана незаконним судом, якщо не першої, то другої чи третьої інстанції на ЄСПЛ, то вже 300%. І якщо нереагування упродовж там місяця на ці зауваження, вона підштовхує до думки про те, що а чи не дійсно це зроблено для того, щоб, не маючи можливості втрутитись в конкретні кримінальні провадження, в конкретні розслідування, а чи не для цього зроблено, щоб такий спосіб впливати незаконно на ці справи. Тому що, крім самого, скажімо, перешкоджання в роботі, абсолютно може бути звільнений будь-який там слідчий прокурор. Тобто, тільки тому, що він за тиждень не встиг все законодавство, яке пропонується вивчити. Для чого? Сергію, я не знаю, чи ви читаєте телеграм-канал Андрія Портнова, але тиждень тому там з'явився цікавий допис. Він от в односторонньому порядку звертається до генпрокурора Руслана Найбошапки, і він закликав амністувати беркутівців і звільнити, цитую, майданний підрозділ ГПУ, який Андрій Портнов сам називає злочинним угрупуванням, мета якого – реабілітація осіб, причетних до розстрілів співробітників міліції і провокації вбивств учасників Майдану. Це була цитата. На вашу думку, випадковість чи ні?
Думаю, ні, тому що розслідування триває, і той самий Портнов, він фігурує в розслідуванні наших, що стосується справи майданівських. Єдине, що дійсно на сьогоднішній день не приймалося з процесуальних рішень з цього приводу, але слідство триває, відповідно, ці його дії – це намагання перешкодити розслідуванню і вплинути і на керівництво Генеральної прокуратури, і на слідчих, щоб це розслідування було загальмоване. І цьому, відповідно, має давати оцінку тому. В тому числі керівництво Генпрокуратури і той же самий ДБР, тому що це їх підслідність. Тому на це треба реагувати, це дійсно незаконні дії. Дякую вам, пане Сергію. Принагідно запрошуємо до себе в гості вже в ефір. Сергій Горбатюк, начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України, був з нами на телефонному зв'язку.